Однією з гарантій повернення туриста на Закарпаття є якісна робота екскурсовода. Дуже часто ці послуги надають не професійні фахівці туристичного супроводу, а аматори. Серед них є справжні знавці своєї справи. Проте не поодинокі випадки, коли ініціативу беруть в свої руки справжні горе-розповідачі без елементарної підготовки та мінімального знання історії та місцевості. Турист отримує поверхневу інформацію, витрачаючи на це чималі кошти, і дуже часто його враження від краю зіпсоване. Бажання відвідати Закарпаття ще раз більше не виникне. Для того, щоб уникнути подібних ситуацій в області та з метою покращення туристичного продукту на Закарпатті, організували курси екскурсоводів. Останнього року досить багато говоримо про досить низьку якість екскурсій на територію Закарпатської області. І, власне, з Асоціацією фахівців туристичного супроводу, тобто, іншими словами, екскурсоводами, провідниками та гідами, домовилися про те, що почнемо наводити порядок на туристичному ринку з цим. Для того, щоб систематизувати та принаймні частково впорядкувати роботу екскурсоводів, вирішили розробити відповідно до державного стандарту програму підготовки фахівців туристичного супроводу. На Закарпатті навчання проходитиме на базі трьох вишів – Ужгородського національного університету, Мукачівського державного університету та Закарпатсько-Угорського інституту імені Ференса II Ракоці. Кожен з цих навчальних закладів отримав свою квоту на навчання та підвищення кваліфікації фахівців туристичного супроводу. Першими на своїй базі це навчання і курси підвищення кваліфікації запустили Мукачівський державний університет, так як це перший вуз, який виконав всі вимоги і зробив ці курси, ліцензував їх згідно державних стандартів та стандартів, які прийняла цього року Україна. Наразі навчання розпочалося. Загальна тривалість – 360 академічних годин. Практичну частину оплачує Департамент економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА в рамках реалізації програми розвитку туризму та курортів. Відвідувачі курсів кажуть, що такі навчання не проводили досить довго, тому ловили першу можливість на них записатись. Вважаю перспективним розвиток туризму на Закарпатті. Мені самі то цікаво і хочеться донести то іншим, подорожувати з людьми і розповідати їм про наш край. Людина, яка зупиняється, вона починає падати. Цього не хотілося б в житті. І тому, маючи таку можливість донести людям, нашим паломникам, туристам, які приїжджають з Закарпаття, інформацію про наш край, хочеться розвивати, донести більш обширну, правдиву, більш освічену інформацію. По завершенню курсів кожен, хто їх пройшов за умови захисту свого індивідуально розробленого туристичного маршруту, перед комісією, до якої входитимуть викладачі, що проводили навчання, та представники Департаменту економічного розвитку та торгівлі Закарпатської ОДА, отримає сертифікат. Навчання здійснюється за заявками вже існуючих екскурсоводів або людей, які хотіли би пройти таке навчання і отримати документ державного зразка про освіту. В даному випадку це буде свідоцтво. Ще одним кроком по упорядкуванню діяльності екскурсоводів стане формування єдиного державного реєстру фахівців туристичного супроводу в Закарпатській області, що невдовзі буде уніфікований і загальнодержавним. Це передбачає на деяких туристичних об'єктах певний контроль, тобто не будуть допускатися туди гіди чи екскурсоводи, які відповідно не мають кваліфікації. Ну, а будуть проводити екскурсію, власне, працівники на об'єктах. Це м'яка форма контролю. Ну, а в майбутньому плануємо, що долучиться міська влада, тобто влада на містах, буде задіяна муніципальна поліція, яка буде частково виконувати функції туристичної поліції разом з представниками відповідних громадських організацій. Отже, невдовзі запрацює і реєстр екскурсоводів, який також дозволить забезпечити якісне надання послуг, адже в списку будуть підготовані фахівці туристичного супроводу. А це вже мінімальна гарантія повернення на Закарпаття туристів.